Звичаями, традиціями, танцями та піснями. День Незалежності Хмельниччина святкує яскраво та колоритно. Та куди ж без спорту? До державного свята спортивний клуб «Новатор» організовує дитячий турнір з футболу. До участі запросили не лише місцеві команди, а й гостей сусідніх областей. Олександр Греля – місцевий футболіст. Він воротар «Новатора». У команді грає вже майже рік. І сьогодні, каже голкіпер, його команда однозначно виграє. Ми тренувалися дуже довго і тепер сподіваємося, що переможемо. У своєму тріумфі впевнені і футболісти дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Попередньо кажуть, юні гравці наполегливо тренувалися, а тому гідні перемоги. Ми тренувалися дуже хорошо і ми, напевно, виграємо когось. Ми виграємо. Це 100%, бо ми хорошо тренуємося. Виграти у турнірі, який, до слова, «Новатор» приурочує до Дня Незалежності, хоче кожен. До того ж, цього року учасників значно більше, аніж у минулому сезоні. Турнір до Дня Незалежності нашої країни ми вже проводимо четвертий раз поспіль. Він вже на нас стає традиційним святом. Заохочуємо, приїжджає до нас, з кожним разом приїжджає до нас більше дітей. Тож цього року патріотичний турнір об'єднав і місцеві команди, і юних футболістів з Вінниці, Рівного та Житомира. Усіх учасників поділили на кілька вікових категорій. Гратимуть вони на двох спортивних майданчиках, а сам турнір триватиме 3 дні. До нас в гості завітали на свято команди з Житомира, команди з Рівненської області, команди з Вінниці і також місцеві команди. Це Поділля, Дюшеса 2 і наша новаторська команда. Турнір до Дня Незалежності обов'язково стане гарною традицією, бо ж переслідує чудову ціль – поєднати патріотичне виховання зі спортивним. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.